добру справу. Розумію, всі ми люди під Богом ходимо. Для мене розвиватися як священника, то проблем не складає. Я залишусь священником і, знаєте, просто не знаю, що так велика сказав. Може, це дійсно, на жаль, перепрошую, якщо це єпархія, не цікавить, а я за це борюсь, ініціативу якусь проявляю. Не знаю. Я присвячую дій Владики, тому що було дуже багато питань про виділяли великі земельні ділянки для церкви. Для церкви потрібно потенційно 4-5 сотників. Виділяли великі ділянки для потреб рідних громад, для церкви. Потім це перетворилося в потежні містечка, багато переходів дома. І тому Владики сказали на зустрічі, що без нашого погодження по жодній єпархії, будь ласка, не приймайте рішення, тому що ми не хочемо брати на себе потім цей позор. Я не хочу вас зараз ні образити, нічого не звинуватити, але це рішення, яке прийняли церкви, в зв'язку з такими попередніми вчинками, які ставалися. Це знати, якщо б ви нехтари, наприклад.